30% українців живе у селах. 712 селищ та сіл зникли з реєстру населених пунктів за понад два десятиліття. 586 – через відсутність жителів, 127 – через об'єднання з іншими населеними пунктами. Найбільше сіл втратила Київщина, Харківщина, Полтавщина, Чернігівщина, Сумщина. Найменше – Волинь, Закарпаття, Тернопільщина, Івано-Франківщина, Черкащина. В середньому 28 сіл в Україні зникає щороку.